Не підвели і дніпровські баскетболісти. Минулої суботи клуб «Дніпро» приймав Запоріжжя. Перед матчем Денис Журавльов не міг розраховувати одразу на трьох основних гравців, які перебувають у лазареті. Утім, це не завадило дніпрянам впевнено перемогти опонента за очками. Перша половина зустрічі пройшла у рівній боротьбі. Решту часу на паркеті домінували гравці «Дніпра». У підсумку білосині перемогли з рахунком 86-69 і залишаються на другому місці у турнірній таблиці. За счет прессинга в первой половине нам удалось додавить команда Запорожья во второй. То есть они смазали, трехочковые смазали, силы иссякли, и мы как бы добились победы в этой игре.